Як правильно переживати погані дні? Роздуми над Божим Словом на четвер 21-го звичайного тижня. Рік другий. З першого послання до Корінтян. Павло, апостол Ісуса Христа, покликаний волею Божою, і брат Состен, Церкві Божій, що в Коринті, освяченим у Христі Ісусі, покликаним святим, з усіма, що призивають на всякому місці ім'я нашого Ісуса Христа, Господа їхнього і нашого. Благодать вам і мир від Бога, Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Я завжди дякую моєму Богові заради вас, за благодать Божу, що була вам дана в Христі Ісусі, бо ви в ньому всім збагатилися, усяким словом і всяким знанням, згідно з тим, як Христове свідоцтво утвердилося між вами. Тимто не бракує жодного дару ласки вам, що очікуєте об'явлення Господа нашого Ісуса Христа, котрий і укріпить вас до кінця, щоб ви були бездоганними в день Господа нашого Ісуса Христа. Вірний Бог, що вас покликав до спільності зі своїм Сином Ісусом Христом, Господом нашим. У житті кожного бувають погані дні. І причин на те чимало. Нездужання, утома, сумний настрій. Самопочуття впливає на нас навіть тоді, коли ми всіма силами намагаємося любити Бога, дбати про своїх рідних і близьких, приборкувати свої негативні емоції. Гріхи і падіння – все одно трапляються. І тоді нас огортають сумніви, чи зможемо змінитися на краще, особливо якщо диявол нашіптує, що ми геть пропащі. Не найкращий період переживала й коринська спільнота, до якої звертається святий Павло. Юну коринську церкву роздирали внутрішні розбіжності й суперечки про духовні дари та аморальну поведінку окремих вірян. Незважаючи на це, апостол не втрачав надії згуртувати їх. Він навіть розпочинає своє послання із вдячності Богу за благодать, даровану корінтянам у Христі Ісусі. Переживаючи труднощі, ти також можеш використати приклад Павла і подякувати Богу за те, що дарував тобі життя і невтомно підтримує на шляху до небес. Дякуй Небесному Отцеві за любов до тебе, за те, що послав свого Сина спасти тебе ціною власного життя. Дякуй йому за те, що покликав тебе ще до того, як ти вирішив іти за ним. Хай би яким недосконалим тобі здавався цей шлях сьогодні. Ісус не перестає закликати тебе. Навіть якщо нині єдине, на що ти здатен, це лише сказати «Ось я, Господи», чи «Помилуй мене, Господи». Коли ти поглиблюєш свою віру і прямуєш до святості, Бог продовжує виливати на тебе свою благодать і підтримувати тебе, особливо в погані дні. Пам'ятай, що навіть одне твоє бажання відповісти на його заклик – це вже дія благодаті. Прагнення залишатися вірним Господу і жити за його заповідями – це також прояв благодаті. Навіть усвідомлення власних невдач
народжується із благодаті Господнього милосердя, щоб ми могли покаятися і розпочати все з нового аркуша. Наступного разу, коли в тебе буде поганий день, не нарікай, а подякуй Богу, котрий покликав тебе із небуття до життя. Довірся йому, адже він завжди вірний і не покине тебе до кінця твоїх днів. Дякую тобі, Господи, за моє покликання, за твою милосердну благодать, яка має силу освячувати, і за те, що ти пообіцяв підтримувати мене на життєвому шляху. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.